Карету швидкої допомоги на базі «Фіату» готують до відправки на передову. Автомобіль в Олександрійських «Ультрас» попросив військовий медик у серпні, коли хлопці привезли попередню автівку у Баштанку. І коли ми привезли, ми познайомилися з ним дуже цікавим військовим медиком, позивний у нього православний, і він почав просити у нас там, ну, по медицині, мені треба те-те-те-те-те. Я йому кажу, напиши список, тому що я це все не запомню, бо дуже багато інформації. Він написав нам лист і внизу в листі написав, і привезіть мені швидку допомогу, автомобіль швидкої допомоги. Він їздить на своїй автомобілі «Нива», вивозить поранених, там їх бинтує, везе в госпіталь, супроводжує повністю цих бійців. «Ультраси» звернулися до партнерів з формування «Капеланський патруль». До вирішення питання підключилися і друзі з-за кордону. Одні з наших західних партнерів, до яких ми відправили запит на отримання швидкої, вирішили надати нам в тимчасове користування швидку допомогу, для того, щоб вона працювала там, де вона потрібна. Разом з представниками «Ультрас Олександрія» ми цю швидку привезли, обслужили її. Хочеться подякувати всім, хто долучився до цієї справи. Будемо ще працювати. Не будьте осторонь, допомагайте ЗСУ. Аби не гнати машину порожньою, вирішили завантажити її медикаментами, продуктами харчування, одягом та смаколиками для дітей на деокупованих територіях Півдня. Для цього оголосили збір. Я виставила сторіс, просто попросила про допомогу. Мені почали писати в особисті, почали люди скидати гроші, незважаючи на те, що ми не оголошували грошовий збір на солодощі. Багато хто за кордоном, наші українці, які зараз там знаходяться. Мені скинули 6150 гривень, люди небайдужі, на солодощі. Реакція олександрійців перевершила очікування. Просили людей, щоб привезли пару пар носочків для дітей. 31 пару. Наші люди дивовижні просто. Вже наступного ранку завантажена під зав'язку швидка дісталася місця призначення у прифронтовій зоні. Волонтерів зустрічає військовий медик православний. Ми, звісно, не святі Миколаї. Спасибо. Якісь бажання теж можемо виконувати. Олександріївські волонтери дуже класні. Передаємо вам до користування від Капеланського патруля та від «Ультрас Олександрія». Користуйтеся. Виконувати завдання. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Автівка перевершила сподівання медика, адже обладнана всім необхідним для надання екстреної допомоги бійцям та їх доставки до шпиталю. І вже готова рятувати життя. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.